навколо тата крутиться місяць. Це земля, так засвічено, земля видно. І місяць, ну як, круто? Круто? Любчик, дивись. Ти ж дивишся? А, це про космос розповідають. Любчик, дивись. Це ви секції про космос. Та, Остимчі, класно. Клас? О, так воно все темне, то зараз. Ой. Нічого собі. Клас. Ого. Кого є браслетик? У мене є браслетик. Остимчик, ти куди? Вау. Вау! Чуєте? Динозаври десь ходять. Ну, Сім, а ти куди йдеш? Пішли, Денисик, зі мною. Пішли. Клас. Пішли, Денисик, давай ручку. Давай ручку. Не бійся. Ти не йдеш з нами? Не йдеш? Це брати людей. О, із племена. Ідеш, Денисик, чи ні? Динозавр. Ей, ти динозавр. Так, що в мене телефон не випав. Ну, як його звати? Рекс. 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 Ну, блін, як? Ви хочете вийти? Зараз. Пищу. Зустимчик. Клас, динозавр. Динозавр.